Вітаю глядачів. Це проект «Ексклюзив». Ми продовжуємо спілкуватися з народними депутатами в кулуарах парламенту. Триває перерва в роботі Верховної Ради. Далі нашим співрозмовником є Іван Вінник, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка» та є секретарем комітету з питань національної безпеки та оборони. Пане Іване, щойно парламент перейшов до розгляду питань з блоку національної безпеки та оборони. Була оголошена перерва. З чим вона пов'язана? Власне, якщо подивитися розклад сьогоднішнього засідання, дійсно є низка проєктів, які стосуються сфери безпеки і оборони. Перші ми розглянули, хотіли перейти до наступних блоків, але в порядку денному також стоїть важливий проєкт, це пов'язаний з забезпеченням дієвості заочного засудження Януковича і його оточення. Він вчора здався на комітеті в другому читанні, там є таблиця поправок до другого читання, яка має бути роздана депутатам. Вона зараз знаходиться на опрацюванні в секторі підготовки документів Верховної Ради. І тому, власне, головуючий запропонував просто змінити черговість розгляду законопроєктів. Власне, законопроєкти, пов'язані з безпекою і обороною, є надзвичайно важливими, і по них є одностайність. І тому, власне, мені не зрозуміло, чому сесійна зала не підтримала зараз, щоб ми продовжили працювати з питань національної безпеки та оборони. Водночас без сектору реєстрації напрацював все, що стосується питань заочного засудження Януковича і його оточення, було продовжити з цим питанням. Тобто це саботаж роботи Верховної Ради, свідомий. Знаєте, регламенту нема в окопах, десь знаходяться українські бійці, захищають нашу державу. Там є необхідність, і вона виконується. От, на жаль, такого ставлення до національної безпеки ми не спостерігаємо в залі засідань Верховної Ради. Пане Іване, є у порядку денному можливий законопроект щодо єдиного реєстру військовозобов'язаних. Це передбачається електронний реєстр, де будуть зібрані всі військовослужбовці. Це закрити будуть документи. Розкажіть, що передбачає цей документ? Безумовно, власне, цьому проекту вже скоро буде рік часу, тому що він був зареєстрований, пройшов перше читання, друге читання. Друге читання, власне, був відправлено повторне друге читання в комітет. Комітет його підготував до повторного другого читання. При тому треба зазначити, що при підготовці до повторної процедури розгляду другого читання жодної поправки не було. Сподіваюсь, можемо продовжити розмову. На жаль, мусимо закінчувати. Починається пленарне засідання. Слідкуйте за парламентським далі.